Вітаю, YouTube! Гортаючи якось Reddit, помітив пост про світлину SSTV, записану із Міжнародної космічної станції. Якщо шукати можливості RTL SDR приймачів, то отримання SSTV є в тому списку, оскільки можливостей для отримання такого телебачення більш як достатньо. Але трансляція із Міжнародної космічної станції не є постійною, а тому, щоб спробувати запис, потрібно дочекатись анонсу. 14 червня був анонс трансляції з 21 по 26 червня 2021 року. Чудовий шанс для спроби. Телебачення з повільною розгорткою, Slow Scan Television, SSTV, метод передачі зображення у аматорському радіозв'язку з використанням каналу вузької ширини. Класичне аналогове телебачення використовує канал шириною 6 МГц, а SSTV всього-навсього 3-5 кГц. Саме ця особливість дозволяє отримати сигнал на звичайну рацію або приймач RTL SDR. І попри те, що технологія містить у своїй назві слово телебачення, швидкість отримання одного кадру досить низька. До прикладу, один кадр SSTV із МКС передається за майже 2 хвилини. Ну що ж, починаємо запис. Міжнародна космічна станція пролітає над моїм містом Львів кілька разів зранку. Точну годину можемо глянути у додатку G-Predict. У моєму випадку ідеальне проходження було о 9 ранку, а тому з вечора готую апаратуру і ставлю будильник, щоб не проспати. Зранку вмикаю запис у додатку GQRX. Цивільне програмне забезпечення для SDR, зокрема на Linux-системах. Запис буду вести на RTL SDR приймач із LNA та фільтром FM радіо та комплектну антенну диполь з довжиною плеча 49 см. Вже за хвилину, після появи МКС над горизонтом, починається трансляція. Сигнал вийшов досить сильним і стабільним. Цьому я завдячую факту, що мої вікна виходять просто на захід, а МКС пролітав чітко із заходу на схід. Цей перший раз я забув про вплив ефекту Доплера на сигнали із передавачів на рухомих супутниках, тому коригував частоту вручну, хоча для цього найкраще було зразу вімкнути G-Predict. Він чудово працює із GQRX. За 2 хвилини сигнал закінчується, то я випробовую його у додатку QSSTV. Це вільне програмне забезпечення для декодування SSTV. І результат виходить непогано. Наступне проходження МКС за годину. Перед цим проходженням налаштовую G-Predict для автоматичного коригування і починаю запис. Отриманий запис можна декодувати як на Linux-системах з допомогою вже згаданого додатку QSSTV, так і на Windows. На Linux-системах потрібно спершу створити звуковий пристрій 0 відтворення, тоді увімкнути відтворення з допомогою цього пристрою будь-яким програвачем, а у QSSTV увімкнути прослуховування цього ж пристрою 0 відтворення. Як тільки QSSTV почне прослуховування, збоку з'явиться водоспад, а як тільки додаток розпізнає сигнал, він почне генерувати зображення. Для операційної системи Windows існує безкоштовний додаток MS-SSTV. Дії у ньому аналогічні діями із QSSTV. Спершу потрібно встановити драйвер віртуального аудіокабелю. Тоді запустити програвач, запустити MM-SSTV і очікувати декодоване зображення. Результати і короткий, але цікавий досвід мені сподобались.
Надіюсь і вам, а тому поставте вподобайку цьому відео, а ще напишіть коментар, запис і декодування яких сигналів вам було б цікаво побачити на відео. До зв'язку!